Понад 2000 гектарів. Дніпропетровщина має найбільші в Україні площі ріллі. З яких 1 848 000 гектарів знаходиться у приватній власності. От це, власне, і є той обсяг ринку землі, про який ми сьогодні і говоримо. Великі площі, середні ціни. Найдорожча нині земля на Черкащині – понад 33,5 тисячі гривень за гектар. На Дніпропетровщині її офіційно оцінили у 30 251 гривню. Оце той мінімум, тобто приблизно 30 тисяч гривень, за яким можна буде продати землю. Верхньої межі не існує, тобто це за домовленістю між продавцем та покупцем. Чиновники сподіваються, українські чорноземи зростуть у ціні. Бо, наприклад, у сусідній Польщі один гектар коштує від 15 тисяч доларів, у Німеччині – до 40 тисяч євро. Експерти в прогнозах більш стримані. Що земля хорошої якості, земля, яка дійсно вартує, вона вже давно в оренді. Хто ще не встиг здати або не зміг здати в оренду землю, це, напевно, земля трошки гіршої якості, і ціна на неї буде однозначно менша. Тому, напевно, не вартує чекати сьогодні різкого зростання цін на землю. Пані Світлана мешкає у Магдалинівському районі. Має свій пай у 6 гектарів. Обробляють самостійно, родиною. Вирощують кукурудзу та соняшник. Те, що у них найродючіша, а відтак і найдорожча на Дніпропетровщині земля, за яку попри офіційну вартість у 1100 доларів готові заплатити 3 тисячі зелених, знає, але продавати не збирається. Продавати, аби кому найродючіші в Україні землі, ми не будемо. Саме доглянемо, поки будуть сили. Поки селяни усвідомлюють нові реалії, а покупці приглядаються і прицінюються, у міжрегіональному управлінні юстиції розповідають про ризики для тих, хто продає, і для тих, хто купує. Обидві сторони мають бути однаково обізнані. Покупець повинен перевірити якість документів, якість, так скажемо, продукту, який відчужується, провести так званий due diligence. І в нього є багато ризиків, наприклад, чи відповідає навіть хімічні властивості ґрунту тим, що він хоче від них отримувати. Продавцю важливо завчасно перевірити, чи внесений його пай до держреєстру і чи достовірні там дані. Нотаріус також з'ясує походження коштів, за які купуватимуть землю. Обов'язково фізична особа, зараз ми про них кажемо, повинна довести, що кошти, які вони отримали законним шляхом. Це можна зробити різними чинами. Можна надати декларацію, можна надати виписку з банківського рахунку, можна надати документи, наприклад, договір дарування або спадкування. Нотаріуси несуть повну відповідальність і за моніторинг, і за укладання договорів куплі-продажу землі. До речі, ніяких грошей з рук в руки. Все у безготівковій формі. Попри шалені баталії у політикумі навколо відкриття ринку землі, експерти у прогнозах песимістичні. Ажіотажу чекати не варто. Не буде зараз будь-якого ажіотажу. Більше того, я думаю, що достатньо великий масив договорів оренди, які сьогодні є в людей, вони будуть чекати 24-го року, щоб одразу переоформлятися на юридичні особи. Фаїна Мендалюк, Олег Одринський. Новини 11-го каналу. 11-й канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.